Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Надходить інсайдерська інформація різних куточків нашої України від моїх підписників, від моїх знайомих про те, що на превеликий жаль з ТЦК починають співпрацювати працівники МРЕО. Схема дуже проста. Ви їдете зареєструвати автомобіль, там черги, ходять отакі Васі і пропонують 100 баксів, і ти поза чергою оформляєш собі автомобіль. Ти даєш 100 баксів Васі, Вася йде у МРЕО, а потім, коли ти заходиш у МРЕО, начебто, щоб ще швидко зробити, от Вася лишається при цьому на дворі, працівники МРЕО раз показують тобі фотографію з якогось сайту і кажуть, ти в розшуку, треба викликати поліцію ТЦК. Ти ж кричиш, йо-майо, що ж робити? Тобі кажуть, ти чого прийшов? Так Вася же сказав, ну йди до Васі на вулицю, кому дав 100 баксів, того й питай. Ти виходиш, Вася не тікає, Вася стоїть. Вася каже, слухай, ну зараз я піду розберусь. Заходить і каже, ну йолки-палки, ти в розшуку ТЦК. І ми вимушені викликати поліцію, а документи то вже умрев, і ТЦКшники викликати. Який вихід? Тобі кажуть, плати $1000, ми тобі оформляємо машину, і ТЦК не викликає. І в тебе варіант. Ти забираєш документи, документи тобі віддають, а 100 баксів лишаються у вас. Машина не оформлена. Або плати $1000, щоб не викликали ТЦК. Ну, ось такий новий розводняк на війні. Скільки заробили у нас верхи і приближені верхів на війні? Чому вона не закінчується? Скажіть, будь ласка. Я думаю, ви знаєте і без мене відповідь. З вами Ігор Швець, український історик та журналіст. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.